Валерія Хваєв, голова Миколаївського обласного грузинського національно-культурного товариства «Іберія». Близько 25 років живе в Україні і всіляко займається розвитком грузинської культури в Миколаївській області. Так, тож ділом швідобіса вам. Ну, намагаюся вже одразу вчити грузинську мову. Я сподіваюся, правильно сказала, так? Так, ділом швідобіса – це переводи, щоб перекладати, то це значить доброго ранку. Доброго ранку усім, також побажала. Отже, сьогодні матимемо перші слова, і у нас така тема вже ознайомча з грузинською мовою. Так, будемо знайомитись, будемо вітатися, також вчитись. І я нагадую, що в нас в студії і також сидять наші глядачі, які разом із вами будуть вчити грузинську мову. Ось наші дівчата сьогодні. Олена, Анастасія, Марина, вони будуть сьогодні з нами починати вчити грузинську мову. Тож, дівчата, та вам також ділом швідобіса сьогодні. Так, отже, маємо перші слова, але я б для початку хотіла сказати, що грузинська мова взагалі вважають її найгарнішою також мовою у звучанні. Дуже вона класна, але дуже важка. Тому що по правопису, що деякі складнощі є, давайте трошки розберемось, у чому особливості грузинської мови і правопису також. Грузинська мова – це взагалі древніша мова по всьому світу, і як є своя специфіка, яка відділяє всіх, чи то вообще письменності всього в світі говорять, що 14, і от это 14 із 14 письменностей, 11 із них грузинська письменність. От вона дуже вона вошла самих таких знаменитых письменностей мира и в числе ЮНЕСКО. Так. Ну, как и на украинском, и так и на грузинском, 33 буквы. Ну, это древнейшая письменность, и вот что человечество изобрело вообще, вот самое лучшее изобретение – это письменность вообще. Да, и, вот, и потом уже бумагу, так? Один из них такой. И вот у нас в Грузии самые лучшие слова, которые вы можете порадовать грузинам, это значит гамарджоба. Это переводы «я вам желаю победу». Гамарджоба. Ну, да, гамарджоба, это «я вам желаю». Вот, вот разные народы по-разному приветствуют друг друга. Вот, ну, евреи приветствуют шалом. Турецкие, значит, язычные приветствуют салам алейкум. Англичане «hello». Ну, в общем, разные. А вот гамарджоба, а вот наши, значит, на украинском и на российском мове, значит, они приветствуют «здравствуй», да вам желаю здоровья. Ну, для кого здоровье, в общем, в первую очередь, для кого победа? Потому что Грузия всегда была в режиме войны, и сейчас она в режиме войны. И вот главная победа. Кто победитель, тот и здоров, кто и значит, и все у него есть. Ну, это не просто победа. Привитание, это вот, да. Бажаю перемоги, да. Потом, так? Потом другое слово – геноцвали. Ну, геноцвали – это самое приятное слово вообще, когда грузины говорят, потому что это значит, что я беру вашу боль. Вот так вот, так вот прямо переводится. Но когда приятно говорят, что вот если вашу боль я беру, то значит, это, конечно, приятно любому человеку, да? Ну, такие слова вот, петрынки, геноцвали, так? Не так просто разбрасывают этим словом, понимаете, это очень такой, очень близким и хорошим людям вообще адресовано так приветствие. Мадлов, это очень спасибо. Спасибо. Вдруг, если не так, значит, ну, вот кмадлот. Кмадлот, да, кмадлот. Так, ну, давайте мабуть, зараз дамо дівчатам нашим спробувати повторити. І у мене таке питання, чи зустрічали ви, ну, чули раніше ось ці слова? Як ви, можливо, їх чули, з яким акцентом? Чули. Так, кажуть дівчата, слова, що чули. Давайте спробуйте повторити, ось саме, що я правильно. Я слова не чула таких, ну як, геноцвали чула. У мене в класі були грузини, але вони більше спілкувалися все ж таки українською мовою, бо вчили разом українську, лише між собою могли спілкуватися грузинською. Ну а так, будемо вчити, я думаю, корисно, тому що грузинів багато і буде їм приємно, якщо будемо зустрічати їх і вітати їх їхньою мовою. Ну, я в грузинській школі преподаю, значить, викладаю грузинську мову, чи і безкоштовно, і от кожен год, чи наші діти учать грузинську письменність, мої діти знають вже все букви. От, і особливо от я акцентував увагу на цих слов, які це взагалі як візитна карточка для Грузії.
І друзі, якщо наш сад, щось, коли ви поїдете, якщо будете ці слова знати, і деякі букви, які читають там, тому що там на російському не пишеться, тільки на українському, на англійському і на грузинському. І от, саме на грузинській ось такі мови, так? Да, от так якщо побачимо. Да. Тобто буде трохи складновато, якщо ми поїдемо до Грузії щось розібрати, якщо ви не знаєте грузинську або англійську, то будуть проблеми. Але я думаю, грузини все ж допоможуть. Ну, грузини взагалі без слов приймають і без обращення приймають українців. Українці взагалі бажають Грузії. Я это вообще каждый раз демонстрировал передо мной. Им очень цікаво вообще, как Украина живет, как Украина развивается. Uh-huh. И вот ну, любой грузин уверен, что если будет все хорошо на Украине, то в Грузии тоже будет вообще великолепно. Вот это вот самый вообще интерес и самый взор направлен в сторону Украины, потому что это у нас общая история, общие проблемы. Реформи, вибори. От вибори, взагалі, в Грузії було два тура вибора, і в Україні теж два тура. От. І от це як-то от, очень так от, таким кроками ми... Тісно пов'язані, да. Так, да, також, да, грузини да, з України. Так, так. Так, маємо ще декілька слів. Бодіші, якщо да, я правильно... Так, бодіші, це я ізвиняюсь. Ну, угу. Я ізвиняюсь, якщо... Ну, бодіші, взагалі, ну, це як-то... ну, як-то... Пускай, значит, никто часто не воспользуется, понимаете? Uh-huh. Ну, извинения, это просто, ты не нарушай этикет вообще, и, в общем, тебе не придется, значит, извиняться перед... Uh-huh. Зрозуміли, да. Так. Да. И, напомнись, это, значит, до свидания. Uh-huh. Напомнись, до побачення. Да, до побачення и до зустрічі. Uh-huh. До зустрічі. Тож, yeah. Запам'ятали, маємо ці слова. Отже, це такі... Візитні картки, навіть слова, так, Грузії, ці слова можна почути майже у кожного, гамарджоба і генецвали, але треба пам'ятати, що їх можна казати лише якимось своїм близьким, рідним, особливо генецвали, тобто це якісь слова підтримки, так, для рідних, для близьких. Гмадлобт – це дякуємо, бодіше – це вибачаємося, але бажано сильно часто не використовувати це слово. І на хвам десь, це ми сьогодні скажемо в кінці ефіру вам, це до побачення, до зустрічі. Давайте, дівчата, ви також зараз спробуйте повторити, що запам'ятали? Так. Гамарджоба, бажаю перемоги, генацвалі, у випадку, якщо я беру твою, да, якщо ми співчуваємо, мадлопт, це дякую, будіше в випадку, якщо нам треба вибачитися, і на хвамдзіс, це до побачення. Супер. Ну, Марина молодець сьогодні, просто можна ставити відмінно з грузинської мови. Анастасія, що ти запам'ятала? Запам'ятала гамарджоба, генацвалі, це рідним треба казати, гмадлопт, це дякую, будіше вибачатися, і на хмамдіс, якщо правильно, до побачення. Так, ну а Олена, я б хотіла спитати, що думаю, можливо... Я думаю, я всі слова запам'ятала, обов'язково їх буду ще протягом цього тижня повторювати. Тому мені можна їх не зачитувати. Так, будемо повторювати. Дякуємо вам за урок, я думаю, дуже цікаво. Будемо ще вчити, знайомитися з культурою, саме грузинською культурою, тому що це завжди цікаво. І до того ж, якщо ми чули, то вони десь поріднені з українською. Тому, друзі, запам'ятовуйте, вчіть. Наші журналісти будуть виходити на вулиці і питати вас, дізнаватись, як добре ви знаєте ці слова, можливо, чи знаєте історію взагалі цих слів. Тому долучайтесь до нас, вчіть разом з нами мова. Я нагадую, Валерій Хвай, голова Миколаївського обласного грузинського національного культурного товариства «Іберія», був сьогодні у нас в гостях. Кажу вам сьогодні на хвамдис, бажаю гамарджоба, не знаю, ну, намагаюся якось так викласти свої думки. Дякую вам за урок, я думаю, це не останній наш урок, будемо ще зустрічатись в ефірах і будемо вчити далі грузинську мову.